Тож, ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». З вами я, її ведучий Іван Міглазов. І цієї години зі мною у студії народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов та політолог Ігор Ретерович. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. В Україні представили мовного омбудсмена. 125 тисяч українців на непідконтрольному Донбасі отримали російське громадянство. Бажаючих ще більше. Сайт «Миротворець» закриває сервери. Ми продовжуємо обговорювати найважливішу подію тижня – зустріч лідерів Нормандської четвірки. Отже, основні домовленості, досягнуті у Парижі – це повне, безстрокове та всебічне припинення вогню та обмін полоненими всіх на всіх до кінця цього року. Країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Було погоджено необхідність верифікувати повні списки та надати повний і безумовний доступ представника Міжнародного комітету Червоного Хреста до усіх утриманих осіб. Ключові питання врегулювання конфлікту на Донбасі залишилися невирішеними. Найбільша дискусія виникла навколо контролю над українсько-російським кордоном. Офіційний Київ пропонує домовитись про його відновлення до проведення виборів на Донбасі. Натомість президент Росії Володимир Путін не погоджується відступати від підписаного у Мінську документу. Там написано, що Украина берет, начинает устанавливать контроль на этой территории, на этом участке границы. На следующий день после выборов, ну там так написано, и окончательно этот процесс завершается после полной реализации всех политических процедур. Ну там так написано, зачем вскрывать Минские соглашения? Президента Російської Федерації позиція з Мінськом узгоджена, і в Мінську узгоджена, на жаль. Я гадаю, на жаль, це найскладніша ситуація і найголовніший програш для України в Мінську. Це кордон, те, що було підписано. Але є різні аргументи, тобто я не бачу проблем в формулі Штайнмайєра, і її не було в Мінську. Тобто компроміс за компроміс. Мені здається, що так справедливо. У нього інше бачення. Але ми обговорили, і у нас навіть є в цій офіційному комюніке. Там ми дуже довго про це говорили, знайшли таке формулювання. Більш-менш абстрактне, але воно про це. Там ви побачите обов'язково. Наприкінці там написано обговорювання безпекових ситуацій, які приведуть, ну там побачите, формулювання приведуть до місцевих виборів, політичних та безпекових. Тобто кордон – це, ну, я гадаю, для України безпеково, а для Росії політично. Я так гадаю. Це саме так, тому найскладніше питання. Ми заручники в якомусь сенсі Мінську, але незважаючи на те, що ми заручники, я йому сказав, що ми на це не підемо. Він сказав, що ми не бачимо іншого виходу. Але ми потім почали говорити про це і сказав, ну, окей, давайте говорити. Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель на спільній прес-конференції натякнула на можливість перегляду мінських домовленостей. Зараз питання полягає в тому, чи цей меморандум, чи такий пакет залишається, так мовити, закам'янілим, чи його можна знову таки оживити, і є певні заходи, які запропонував пан президент Зеленський після свого обрання. І ми сподіваємося, що цей документ буде знову гнучким, що він буде діяти, що він буде знову оживлений. І ми зробили сьогодні перші кроки в цьому плані.
Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, перейдемо до обговорення. Давайте скажіть, будь ласка, пане Рейтерович, Ігор Рейтерович, як ви вважаєте, зараз Володимир Путін, він каже, що не погоджується, не хоче відступати від мінських домовленостей. Чи вважаєте ви, що він не хоче навіть по жодному пункту поступитися, саме тому, що вже всі йому натякають на перегляд мінських домовленостей? І якщо він, скажімо так, погодиться хоч на один пункт, то одразу зрозуміло, що може переглянути всі пункти? Я думаю, що насправді причина в тому, що та ситуація, яка склалася, його за великим рахунком влаштовує. Тут не питання перегляду цих мінських домовленостей, оскільки якби була політична воля... Ангела Меркель також саме сказала, що хоче переглянути. Якби була політична воля у Німеччини і Франції разом з Україною, я думаю, що тоді переговори трошки в іншому ключі проходили. Це було б троє проти одного, йому би постійно казали про необхідність компромісу. Але Франція і Німеччина... Троє проти одного, то ви маєте... Ну, проти Путіна, звичайно. А станом на сьогодні Німеччина і Франція зайняли таку відсторонену нейтральну позицію. Заява Меркель, їй не треба, мені здається, приділяти дуже багато уваги з однієї простої причини. Оскільки вона політик, який вже поступово відходить з активної політичної діяльності. І ми розуміємо, що вона хоче... Вона може собі дозволити... Залагодити ці конфлікти. Дозволити якісь подібні заяви, але насправді Німеччина, більш ніж переконаний, палець не вдарить для того, щоб якось реально впливати на Росію зараз і вимагати якихось компромісів стосовно кордону, безпеки, виборів і так далі. Тому позиція Путіна зрозуміла. Я думаю, що наша делегація прекрасно також її знала. Єдине, що він зрозуміло це подає так, як вигідно йому. Він трактує ці мінські домовленості так, як вигідно Російській Федерації. Він може багато розказувати, що... В принципі, якщо вигідно чи невигідно, мінські домовленості є. Ні, що за чим іде, їх можна, до речі, по-різному читати. І президент України, в принципі, це робить. Він говорить, що питання ж безпекове може автоматично стати питанням політичним. Дуже тонка грань між політикою і безпекою. І от на цьому можна якраз сідати і говорити. Але головне завдання для Росії було не в питаннях окупованого Донбасу. Для них головне питання було питання газу. Я думаю, що вони його десь там поки в кулуарах... Вони в кулуарах його вирішили. Таке враження, що нормандський формат був створений саме для того, щоб вирішити питання постачання газу в Європу. Поступка, на яку пішла Росія, це обмін всіх ідентифікованих на всіх ідентифікованих. І тут, до речі, дуже багато диявол в деталях. Бо ці ідентифіковані... Ви маєте на увазі військовополонених. Це ті люди, до яких є доступ, наприклад, міжнародних організацій, Червоного Хреста і так далі. При тому, що всі наші волонтери і офіційні наші особи, які займаються цими питаннями повернення полонених або загиблих, які залишилися на тій території, вони кажуть, що їх насправді набагато більше, мінімум в 2-3 рази. А ідентифікованих, здається, 75 осіб, хоча не менше 239 сьогодні цифри такі називали. Тому навіть тут Росія не віддає всіх. І то, вона це подає через призму, що це ж не у нас, чи у так званих ДНР, ЛНР. Все ж таки підійдемо до цього питання. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, а як ви вважаєте, чи можна все ж таки було Путіну поступитися в цьому питанні? Хоча б в одному пункті мінських домовленостей. Примусити Путіна не можна, але якось переконати, що це йому вигідно, якщо йому вигідно, то він може піти. Дійсно, ось пан Ігор правду сказав, що якщо б були б троє, тобто і Німеччина, і Франція зайняли б більш жорстку позицію, можливо, можна було б умовити. Ні, Путін би як їжак, він відразу би сказав, що ні, хлопці, я навіть не розмовляти, якщо на нього будуть тиснути. Якщо йому вигідно, він піде на це. Він не зупинив ці перемовини, хоча міг би, домовився за 4 місяці зустрітися знову в Берліні вже, там на території Меркель. І це буде для України простіше. Але Путін би хотів одним рядком, міг би зупинити взагалі весь цей процес. Але він не захотів. Який це рядок? Ну, наприклад, розведення сил по всьому кордону, 480 кілометрів. Він міг би сказати, хлопці, що ми тут займаємося невідомо чим, якісь там дрібниці, у мене часу на це немає. Давайте, нехай Зеленський покаже, Україна покаже, що вони готові до миру, щоб люди не гинули. Нехай розведуть на 480 кілометрів кордон, а ми там тоді подивимося, зустрічатися чи ні. І всі оплески всієї Росії. А Зеленський цього не зміг би зробити, бо був би і Майдан, що завгодно. Бо як в Широкому розвести, або як в Мар'їнці
або Трудовські в Донецьку, да, або Гордівка, Святогорська дуга, да, як там розводити? Це був би Майдан. Але Путін, ну ладно, задовольнився, що от ви собі виберіть три пункти, які ви хочете, покажіть свою добру волю і зустрічаємося в березні. Тобто, там, де ви зможете реально. От я не розумію, чому йому вигідно, да, от зараз. Ну, у 21-му році у них парламентські вибори. Вони будуть непрості, бо там Єдину Росію не люблять, як у нас Порошенка, да, і голосують проти них, хоч там мавпу якусь став. Це теж проблема для нього. Лукашенко вперся, да, не хоче позбуватися незалежності Білорусі. Да? Ну так, інтеграція. Як, да, як у 24-му році, як на третій термін піти. Для нього це питання величезні. Донбас, ну що, ну там же ЗМІ державні, не те, що у нас. Він скаже, що ну забирайте собі Донбас, які там умови. Хто ми зараз скаже? Путін, да? Ну але мені для ЗМІ скажіть, що ви російську мову залишаєте там офіційною, да? Що ви там забезпечите то, і весь електорат Росії буде плескати, що він захистив російськомовних на Донбасі. Ну, знаєте, я думаю, якщо б він так би погодився, то міг би погодитися і з приводу питання кордону, як ви вважаєте, пане Ігор, і інше питання, якщо б він сказав, що забирайте Донбас і робіть. Ні, чомусь він погоджується. Або у нього настрою не було, да? Бо тут навалилося на нього. І Лукашенка зустріч не вдала, і в Олімпіади, і на чемпіонати світу не пускають, і Організація Об'єднаних Націй проголосувала за те, щоб Росія, ну, вивела війська. І санкції залишаються. Да, ну, і санкції, і все. І, може, у нього настрою немає, може, спина боліла, він так не дуже впевнено себе почував. Тобто, от так, як буде в березні, але він дав можливість цей процес протягнути до наступної зустрічі. І це вже добре. Зрозуміло. Пане Ігорю, ви піднімали питання обміну всіх на всіх і казали, що можливо в два рази, а то і в три рази більше полонених знаходиться саме на території непідконтрольної України. Ми пам'ятаємо, останній був обмін військовополонених 35 на 35. І ми пам'ятаємо, що майже всі, тобто ми українці на українців ми поміняли, розумієте? Як зараз? Чи не станеться обмін всіх на всіх, що ми знову ж таки українців, ну, умовно кажучи, сепаратисти вони, чи бойовики, чи ополченці, ну, будь-хто. А ми знову ж таки зробимо обмін полоненими українців на українців. Наскільки мені відомо, саме росіян, ну, дуже маленький відсоток. Якщо вони є, то навіть вони там не були ніколи на цьому Донбасі. Ні, насправді росіян там достатньо багато. Проблема Скільки? В тому, що Росія просто не визнає цих людей в списку. Вона каже, що ці конкретно люди нам не потрібні. Це ж головна відмінність. Україна верифікує всіх своїх громадян, і ми всіх хочемо повернути. Росія каже, що в нас цих нам треба, цих не треба. От і все. Ситуація дуже проста, і про це, до речі, говорять навіть не українські ЗМІ, там журналісти чи експерти. Ні, це що кажу, на що нам, українців, міняти на українців? Я не розумію. Це, дивіться, і дуже ж багато тих людей, саме що 35 на 35, там вже майже, ну, майже 90% були українці. Вони, тобто ми помінялися їх з Росією, і вони повернулися на Донецьк. А от дивіться. Зараз в Донецьку. Потім настане, наприклад, що у нас? Амністія. А під українцями ви маєте на увазі людину за етнічним походженням українця, чи людина з українським паспортом? Український паспорт, він громадянин України, пан, він податки пан оплачував. Вишинський, якщо я не помиляюсь, він мав російський паспорт. Його як ідентифікувати? Українцем чи росіянином? В нього є український паспорт, є російський паспорт. Коломойського навіть три паспорти. Ну, тут так, питання, як його ідентифікувати. Да. Тому тут проблема в тому, що, розумієте, Україна в цьому плані, це визнають всі. Ми більш відкриті, ми допускаємо різні місії моніторингові, які приїжджають, спілкуються з людьми. В нас ж і краща ситуація є. Багато тих, кому ми включаємо в список на обмін, щоб повернути наших, кажуть, що ні, ми хочемо залишитися на території України, нас не треба міняти. Ми тут відсидимо, там той термін, який нам суд, скажімо, виніс. І ми не хочемо туди йти. І це, в принципі, проблема. Як верифікувати на тій території? Тут певною мірою навіть не від Росії, як це не дивно, залежить. Тому що там є ще свої ігри на місцях. Представники, ну, я вам скажу, так званих... дійсно. ДНР, ЛНР, вони починають намагатися доводити, що вони якісь суб'єкти. Росія не хоче визнавати, але ж дуже багато про це експертів кажуть, міжнародників, і ті, які такі, ну, якимось чином пов'язані, скажімо так, з так званими там ДНР, що місцеві
ну, яструби, чи як їх там назвати, місцева саме влада, вони вже намагаються виходити з-під контролю. Тобто вони не відмовляються від грошей, які, скажімо так, від фінансування Росії, від допомоги, але ж в політичному сенсі вони також само ведуть свою гру якусь політичну. Ну, вони намагаються в неї грати з однієї простої причини, а в них за будь-яких розкладів, ну, крім збереження статус-кво, нема майбутнього. Розумієте, навіть якщо Україна повертає ці території значною мірою згідно вимог Путіна, ці люди все одно не попадають під амністію, ще під якісь речі. Про це президент неодноразово прямо казав, що люди, які там порушували діюче законодавство, були зі зброєю в руках, вбивали, катували і так далі, вони не можуть попасти під цю амністію. Там це вже велика кількість, ми зараз про це не говоримо. З тих 60 тисяч далеко не всі українці і не місцеві. Розумієте, ми зараз про це говоримо як дуже віддалений якийсь факт, а це насправді колосальна проблема. Путін її певною мірою значив, сказав там про якусь амністію і так далі, але ж ми прекрасно розуміємо, що не те, що політично влада чи опозиція не прийме це, суспільство українське таку безумовну амністію не прийме. Ну, це знаєте, неможливо. Насправді ми зараз зможемо з вами бачити наступні речі. Тобто є українська влада, є президент, який впевнено йде до перемир'я, до миру, так? Але ж ми бачимо, що є і у нас в Україні певні політичні сили, певні, скажімо так, яструби, які кажуть ні капітуляції, і надалі їм це вигідно якимось чином, або тиснути на президента, таким ж самим чином є і місцево, скажімо так, їхня влада на той території, не підконтрольної України, які також саме виходять з-під контролю Москви. Чи не бачите ви в цьому, знаєте, ну, якось ідентичність? Ну, у нас так, Порошенко, Вакарчук, Тимошенко, ну як, що їм в посольстві Сполучених Штатів скажуть, то вони будуть робити. Поки вони не дуже так палиці вставляють, і посольство каже, ну, ладно, там, Вакарчуку сказали, от, по чуткам, да, не лізь туди, оці всі мітинги, все нормально йде, процеси розвиваються. Угу. Порошенко, у нього амбіції, Тимошенко, але в будь-який момент, якщо вони ще серйозно будуть заважати процесу цьому, який бачить там і Україна, влада, і американці, там, і європейці, їм просто виключать і скажуть, що хлопці, ви вже загралися. Так само і ДНР, ЛНР виключать там в ГРУ або ФСБ і скажуть, далеко навіть не треба їх викликати. Що, хлопці, вам що, мало оцих ваших героїв, де пам'ятники стоять? Ну, так і ви будете скоро героями. Да, і все, і всі під козирьок, і будуть виконувати, якщо там домовляться. Так що, ну, пробують наші грати на цих радикальних настроях, щоб зачепитися за рейтинг, за якийсь там свій. Але це ще виглядає... Зеленський почуває себе дуже впевнено. Ні, він молодець, нічого не хочу сказати. Він отримав підтримку. Ведучі президенти європейські, да? Там Путін, Меркель, Макрон, і Зеленський у них отримав підтримку. Всі його тільки хвалять. Навіть Путін каже, що о, це людина, з якою може. Трамп відразу каже, тільки Зеленський десь щось сказав, він же в Твіттері коментує, сам Зеленський сказав, що я, ну, ніяк не впливав там на ці процеси. Давайте, знімайте, не треба займатися там мною. Да? Тобто Зеленський зараз дуже поважна, ну, дійсно, людина. Без досвіду політичного він зайняв дуже таку позицію. Я подивився, от канали почали там аналітику. Тернопіль, да? Як ви відноситеся до Зеленського? Була зрада після Тернопіль 100%, дідусі, там молодь каже, Зеленський молодець. Це Тернопіль. Я вам скажу, що Херсонщина зараз каже, що вона якщо голосувала за «Слугу народу». І саме, знаєте, що саме головне, всі чому про це кажуть, тому що він йде до миру. Але він каже, треба говорити. І от в березні кордон не буде головним взагалі на зустрічі. Бо кордон нічого не вирішує. Буде головне, ми проводимо вибори чи не проводимо. Путін каже, ну як, в Мінському ж процесі написано, ми проводимо. Все, безпеку ми будемо забезпечувати, щоб ЦВК поїхало. Але ж вони зараз не домовились? Ні, він скаже, будемо, Путін скаже, будемо, звичайно. Так давайте тоді до наступної зустрічі, пусть група напрацює, а як буде безпека? Зможуть журналісти поїхати туди, да? Зможуть партії зареєструватися. Тягнебок зможе поїхати там в Луганськ агітувати, да, на виборах чи ні? От що таке безпека? І тоді Путін потихеньку
І Меркель скаже: Володимир Володимирович, якщо ви не закроєте кордон, ніякої безпеки, ніяких виборів не буде. Ви що, тоді відмовляєтеся від своїх слів, да? Що ви хочете там вибори? Чи що? Не можна провести вибори без закриття кордону, і все. Тому не треба про цей кордон і говорити в голос. До нього все одно дійдуть. Що все одно, скажімо, до нього дійдуть і все. Дійдуть. Там, в серпні чи коли скажуть, ну да, іншого виходу немає, треба кордон. І як тільки скажуть, що кордон будемо закривати там в жовті, то нема кого буде амністувати там. Оці 50 тисяч, чи хто там зі зброєю стояли, вони всі за місяць вийдуть там і знайдуть собі місце в Росії і все. Так що амністія – це теж… Якщо вони місцеві. Амністія вигадана, ну, як місцеві, жити-то хочеться все одно. Так що вони поїдуть, закинуть свої домівки? 1,5 мільйона людей виїхало звідтіля, і мої родичі всі. Ні, да? Я розумію, але це ж як? Дуже велика частина зараз вже повернулася, тому що на Україні, в Україні не вони дуже велика не отримали допомоги. Так що і ці, якщо вони зі зброєю, кровна… Вони, я вам скажу ще більше. У нас зараз, наприклад, дуже багато прикладів, коли військові, ну, в буквальному смислі, в буквальному сенсі виловлюють молодіж, і це і в Харкові сталося, і в багато інших містах, і відправляють на строкову службу в армію. Також саме дуже багато молоді проходили таку службу і в ЛДНР. Що їм робити? За ці 6 років ви зрозуміли, скільки хлопців пройшли зі зброєю в руках цю строкову службу? Дивіться, строкова служба, ну, в Україні вона офіційна, в РДЛ-ДНР там так, немає армії, там якщо не може бути строкової. Спіймали на вулиці в ЛДНР, відправили, ні, а потім вже ще посадили дуже проста. Є приклади інших країн, які проходили подібні процедури, і тоді ми ж говоримо, і Україна говорить, що в даному випадку кожен випадок повинен, вибачте за тавтологію, розглядатися окремо, тому не може бути безумовної амністії. Тому є людина, що… яку отак зловили на вулиці, і він там рік простояв десь охороняючи якийсь, ну, грубо кажучи, склад. Я знаю, там приклади, а є такі, там… які взяли самі зброю або, ну, і пішли вбивати українських військових. Це ж різниця, ну, тобто, колосальна. Тобто ви маєте на увазі також саме, як у нас, наприклад, є добровольчі батальйони, ні, а є люди, ні, які… Ні, ну, почекайте. Ну, там також саме є добровольчі люди. Добровольчі батальйони в Україні діють згідно діючого законодавства, зараз вже на сьогодні. Прийнятий закон, ті країни не є державами, це квазі-утворення. Розумієте? От до них не треба ставитися як до держав. Тому що все, що там, ні, відбувається, кажу воно незаконне. Я кажу тільки про людей. Розумієте? Да. Якщо людина взяла зброю і пішла добровольчо, скажімо так, пішла вбивати українців, це одна річ. А якщо хлопець, йому 18 да, років, його заставили, забрали, зрозуміло. Він 2 роки там охороняв якісь склади, або там купав якісь траншеї, чи в полі вночі ночував. Ну, що воно більшість зараз, і тут їм треба віддати належне, готують і збираються вносити в найближчий час до сесійної зали закон про перехідне правосуддя. От всі ці моменти там повинні бути прописані і враховані. Знаючи наші суди і те, що система в нас недореформована, це може гарним, ще 50 років ні, можна розглядати. Гарним варіантом для нас була би, ну, Верховна Рада проголосує, я не сумніваюся, ну, за цикл, ну, комплекс цих законів. Але, знаючи наші суди, можливо, як варіант, Зеленський може звернутися в тому числі до наших західних партнерів, до міжнародних інституцій, попросити, щоб ці питання по кожному конкретному випадку вирішували якісь міжнародні суди, які будуть діяти на території України, коли вони, ну, окуповані зараз, яка повернеться потім під нашу юрисдикцію. От і все. Хорватія, ну, в Югославії дуже багато республік через це пройшли. Оскільки не є довіри до своїх судів, бо, ну, може, якісь там моменти ідеологічні. Та ні, у нас навіть просто не вистачає суддів. Да. Слухайте, у нас дуже але багато. Це без проблем, я більш ніж переконаний, що отут Організація Об'єднаних Націй, там, ОБСЄ, і та ж Парламентська Асамблея Ради Європи, вони якраз можуть проявити свою ініціативу, надати необхідну кількість людей, і вони можуть цими питаннями займатися. І тоді не буде претензій з боку України, і не буде претензій з боку тих людей, да? Бо вони будуть, ні, ну, вивчатися. Дійсно, якщо міжнародні випадок, суди, більш того, Україна у кого з такою ініціативою, да, вже виступала. Проблема в тому, що Росія категорично проти подібних ініціатив. Вона хоче безумовної амністії. Прекрасно при цьому розуміючи, що це неможливо просто реалізувати в Україні, тому що там 90% громадян, опитування подивіться, вони категорично проти цього виступають. І не забувайте про майже 300 тисяч наших військових, які пройшли ці бої, бойові дії. Як їм пояснити, що ті люди, які в порушення всіх законів, в них стріляли, а тепер вони разом з ними ходять на вулиці, мають такі ж самі права, як і вони. Цього не може просто бути апріорі. Про це треба говорити. І мені особисто дуже імпонує, що
Зеленський не боїться про це говорити. Да, поки що немає якоїсь детальної там конкретики, але тим не менше, він про це говорить, він заявив про це вчора, він сказав, що ніякої безумовної амністії не може бути, але ми готові, зрозуміло, повертати всіх наших людей, які хочуть повернутися, які не робили ніяких злочинів, ми їх зустрінемо за спростертими обіймами, тут немає ніяких проблем, питань і так далі. І ще, до речі, його ідея про залучення переселенців, які на підконтрольній території України, до цих переговорних груп, вона також дуже така твереза, мені здається, її треба реалізовувати, всіляко про неї говорити. У мене дуже багато є знайомих, які звідти також виїхали. Вони займають дуже активну громадянську позицію. Є вашими колегами, журналістами. От, якщо вони будуть всі групах, дійсно, ні. Так, це я сам разом працювали, да, і знаю, це чудовий варіант. Людей. Тому от по таких моментах треба рухатися наперед. Я більш ніж переконаний, що Німеччина, Франція, вони ці ініціативи підтримують, тому що це в контексті їхніх цінностей, їхніх принципів, і в них будуть зв'язані руки, тут Путіну особливо не підіграєш. А Росія буде тільки проти. Єдине, про що думаю, скільки, ну, Росія там, проти буде, скільки тисяч там людей, ну, наприклад, навіть якщо там 10 чи 20 тисяч, це скільки треба нам в'язниці і куди їх там розсіляти? Не так розсіляти? Багато. Я абсолютно погоджуюся. Переважна більшість просто, якщо Україна отримує контроль, вони просто виїдять в Росію. От і все. Тому що більш активні вони або вже виїхали, награбували тут, поїхали туди, або їх просто знищили. Українська армія там, або свої ж. Да, от, там же ж безліч цих могил, які не ідентифіковані, тих місцевих, які перші там щось хапали, бігли і так далі. Тому всі ці корпуси, вони розсипляться буквально там за кілька днів. Частина прийде сама, скаже, що нас забрали силу, як ви кажете, а частина або вийде в Росію, або там, ну, не знаю, що зробить, втече, буде ховатися, підроблювати документи і так далі. Багато країн через це проходили, цього не треба боятися. Єдине, що це не робиться там за місяць, за два. Це достатньо, ну, тривалий період такий. Пане Володимире, ну, якщо не погодиться Путін, скажімо, з тим, щоб амністія була, ну, по закону, вибіркова, то це не означає, що це, можливо, все ж таки дійде до замороження конфлікту? А як він може не погодитися? Там же ж логіка якась повинна бути. Йому, але ж він наполягає на те, що амністія для всіх. І я не думаю, що він за, щоб, скажімо так, ті люди, хай навіть залишається там хоч тисяча людей, там, чи тисяча бойовиків, щоб їх там у себе в Росії десь, в Москві, там, чи він, в Ростові. Путін дуже полюбляє Сталіна. Да? От окуповані території в ту війну, да, Другу світову. Там що, німці прийшли, да? Там з'явилися поліцаї, які ходили, там контролювали, хтось навіть розстрілював земляків, а хтось просто працював, да? Ну, на заводах, там, навіть директорами підприємств. Ну, людям якось треба виживати. Да? І що, Сталін всіх поставив, розстріляв? Ні. Так і тут буде. Да, 2 мільйони опинилися на окупованих територіях. Держава їх не захистила. Держава Україна їх не захистила, що прийшли бойовики і захопили там територію. А от ті, які там когось примусово там дали зброю, будеш на блокпосту між Макеївкою і Донецьком стояти, да, оце твоя функція. А хто снайпером працював, так? І всі це знають. І таких будуть, якщо вони не поїдуть, будуть ловити, люди будуть їх здавати. І Путін не зможе, ну, зупинити це питання. Йому ж скажуть, так що ви пропонуєте навіть тих, у кого кров на руках, да, які от такі? Ну, ми ж все ж таки знаєте, якщо, наприклад, там хлопців притягували до служби строкової, ну, до строкової служби на територіях тимчасово окупованих, і ми знаємо також саме із нашого боку хлопці, які йшли, потім їх відправляли на Донбас. Розумієте? І все ж таки це коротенько ще, да? Що таке амністія? Ну, сказали, от Путін захотів всіх, да? Ну, заради того, щоб повернути, ладно, всіх так всіх. Ну, все зробили, закон прийняли. А потім Україна зайшла, і хто завадить українцям правосуддю, да, і сказати, а ну йди сюди, таке ж під амністію, по якій статті, от по цій, а по цій статті, ти під амністію, угу, що ти крав, да, приватизував, там, щось, ага, там, ходив мародером був, да, з квартир щось витаскував, от люди, свідки є. Тобто завжди можна обійти оці пункти амністії, якщо або Україна заходить. Я думаю, що саме цього місцевий, скажімо так, місцевий уряд ЛДНР, так званий, він саме цього і побоюється. Там питання яке. Якщо Україна заходить, тоді Путін скаже: Володя, я тобі довіряю. Розберись і все. Просто, ну, ти ж май на увазі, щоб мені обличчя зберегти і все.
якщо держава заходить, ти ніяк не зможеш припинити оці всі... Ну, дійсно, там, або ти виїжджаєш, скажімо так, тікаєш, або да, залишаєшся і отримуєш... Або ризики. Покарання, так, це по закону. Вигадано. Путін каже, якщо... Давайте приймемо зараз дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вам дзвонить Наталія Київ. Дуже я приємно. Я хотіла би спросити ваших гостей, вважають ли вони преступниками тих, хто на Майдані стріляє в Беркут. Таких же українців, як і майданівці. Дякую. Так, да, дійсно. А що робити з тими людьми, які вбивали на Майдані? Дивіться, на це є відповідь рішення Верховної Ради про амністію всіх, хто приймав участь в подіях Революції Гідності. Вона поширюється в тому числі... Ну, там є такий закон, дивіться, навіть про протестувальників. То, навіть розслідування, що так, так, на протестувальників і значною мірою на представників правоохоронних органів. Крім отих груп, які на камеру розстрілювали з автоматів людей. Да? Ну, от Беркута там і так далі. Ну, окремі роти Беркуту, не весь абсолютно Беркут, тому що там вже з різних міст вони були, і вони всі проходили через ці перевірки. Зараз значна частина з них, до речі, служить в Національній поліції. В спецпідрозділах, вони тільки по-іншому називаються, і вони пройшли ці перевірки, там, згідно законодавства і так далі. Хоча, знов-таки, наскільки мені відомо, зараз є окремі ну, розслідування, які стосуються випадків, коли протестувальники там застосовували зброю проти правоохоронних органів. Я вам скажу, дуже багато зараз відео в Ютубі, навіть є обличчя. Є, що відео там... якого саме? Коли протестувальники стріляють в правоохоронців, так, так. Я жодного відео такого не бачив. А я вам, знаєте, зараз є навіть вже група в Фейсбуці «Народне розслідування Євромайдану» і «Злочинів влади». Так ось там дуже багато зараз проходить і відео, яке, до речі, і в Ютубі постійно там жаліються хто-то і видаляють це відео. Але ж воно все ж таки вспливає і є. Більш того, зараз дійсно ми ж пам'ятаємо ці фото, ту машину, яка була затримана, і Пашинського разом з цими стрілками, які там невідомі. Більш того, я навіть зараз людей... грузинські снайпери, які дали показання в чомусь в Білорусі, ну, ані у нас. Грузинські снайпери – це, я думаю, відомий фейк, який закінчиться фейком. Питання не в цьому. Я маю на увазі таке відео, на якому видно, як от беркутовці з автоматів розстрілюють людей. Жодного відео, де протестують вальники стріляють, і це видно, немає. Може, є відео, де люди зі зброєю... Є навіть відео, там, де Беркуту глаза виколюють. Виколюють чим? Я кажу, не знаю, стріляють. Я не... Ну, є відео, де то, кидають... То де... Ні, не нормально, звичайно. Є відео, де кидають там, пляшки а запальною є сумішу. Відео навіть там, де машиною заїжджають в Беркут і... Є навпаки, коли загибли, Беркут заїжджає, і кидають там ці пляшки запальною сумішу. Тобто є багато цих моментів. Але з одного боку, або тоді є закон, про який ми згадували, або кожен випадок розглядається окремо, в залежності від того, чи були це там допустимі, недопустимі міри самооборони, право там на протест, на спротив, і так далі, і тому подібне. Тому це питання, ну, час від часу піднімають, але, наскільки мені відомо, правоохоронні органи зараз... Ну, 6 років зараз... вже пройшло, нічого да, не підняти, і зараз вже зараз... заявили, що всі докази на Майдані, майже 90% вже зникли, і їх немає. Ми поки що не знаємо, тому що справи передали в ДБР. Я вже сказав. Передали в ДБР. ДБР і Разумков ще ДБР сказав. ДБР каже, що тепер там буде працювати окреме слідче управління, і вони, значить, рано чи пізно в цьому, ну, рано, я так розумію, ну, 6 років право. Генеральна прокуратура розслідувала, тепер хай ДБР же розслідує 6 років. Вот как я для себя определил, как выйти из этой ситуации. Ну, справедливость должна восторжествовать, и те, которые убивали людей, они должны все-таки понести наказание. Мне кажется, будь-який вбивця повинен нести покарання. Но... И хоч він ОМОН, хоч він протестувальник, хоч він там бойовик, чи ще хтось. Вот власть, которая была, да, начиная от Турчинова и Порошенко, за 6 лет они никого не нашли, да, практически, которые... там принимал участие в расстрелах, да, и никого не осудили. Это о чем говорит, да? Если бы они могли найти с команды Януковича, да, каких-то чиновников или кто, уже которые... Было бы да, они бы вещи. Нашли, они посадили, уже смертную казнь ввели в законе и уже простреляли, да? Но этого не произошло. Тогда у меня, как у простого человека, возникает вопрос. Если вы 6 лет это все не делали, да, значит, у вас рыльца в пушку, да? Ну, так, звісно, при розслідуванні можна вийти самі на себе. Ну, достати це невозможно, ну, цих людей вже. Тому що, ну, от бачать відео, там, розстрілюють, хто стріляє. Всі скажуть, це фотошоп, зараз технології все це дозволяють. Тобто, доказательств нет, це та власть, яка все заховала. Ну, достати цих же ребят треба, да, хто це все організував. Яким образом? І я говорю, є непреложний факт, ребята, від якого нікуди деться, значить.
Это потеря Крыма и потеря Донбасса. 13 тысяч человек там погибло. Что мы должны сделать? Мы должны взять тех чиновников, людей, да, которые клятвы давали, присяги принимали, но они ничего не сделали, чтобы Крым у нас не забрали территории, и на Донбассе не было этой беды. С кого начинаем? Кто в феврале был там при власти? Турчинов, РНБО, да? Вот состав РНБО. Ну, Турчинов навіть був виконуючий обов'язки, коли у нас в Конституції навіть немає такого виконуючого обов'язки президента. Ваша бездіяльність привела к трагічним последствиям для страны. Какая-то максимальная у нас 25 лет, да, с конфискацией. Вот все РНБО должно, ну, по крайней мере, следствие начать, да? Зрозуміло, пане вот, Володимир, давайте ми далі перейдемо до надо достать этих ребят, теми. Ви знаєте, ну як достати, якщо навіть, ну, зараз ми бачимо вже нову владу, але ж Порошенко себе нормально почуває, навіть мітинги робить. Порошенко тоді не було в РНБО. Якщо ми їх не достанемо, то любые чиновники скажут, а что там хотят поляки, да, Львов забрать у нас? Так пусть забирают. Или там Ужгород хотят словаки. Так пусть забирают. Нам не жалко. Надо так наказать, кто Крым сдал и Донбасс, чтобы вообще на многие-многие поколения запомнили, и мир запомнил, как надо вот с этими негодяями. Я думаю, что за 6 років вести. Можно было разобраться. Если они сейчас не разобрались, то мы почекаем, когда будет та влада, яка разберется. Те же негодяи никуда не делись, которые сдали Крым. А мы сейчас повернемось за мить. ОБСЄ має отримати дозвіл на цілодобове спостереження за обстрілами на Донбасі. Про це заявила федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Щоправда, конкретної дати поки не названо. Йдеться також і про те, щоб ми спостерігали краще за перемир'ям і розширення було відбулося розширення мандату ОБСЄ. Він не повністю використовувався. І щоб не 12 годин вони на день спостерігали, а всі 24 години і протягом 7 днів на тиждень. Ми про це домовилися. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тільки ми почули, що, ну, якщо можна коротенько, з приводу ось слів Ангели Меркель. Ну, знаєте, ідея насправді непогана. Чим більше контролю, більше моніторингу, тим краще. Але, на превеликий жаль, весь попередній досвід діяльності ОБСЄ свідчить про те, що це, ну, не дуже ефективною була ця місія. Ви якось скептично до Ангели Меркель відноситесь, тому що вона не зараз... до Ангели Меркель. Ідея її гарна. Питання в тому, що інструмент, який вона пропонує, ну, вона пропонує те, що є. Да? Вона не вигадує тут нічого нового. Вона може запропонувати там другий варіант, але це потребує вже згоди Організації Об'єднаних Націй. Це, ну, трошки інша тема. Там миротворці, поліцейська місія. ООН, коли так, вони казали, звичайно, про те, що за будь-яку ціну треба. Поліцейська місія чи там миротворча місія, але, ну, на жаль, ми питання зараз це не піднімаємо. А ОБСЄ показала себе не дуже ефективним інструментом. Ну, зараз вони не будуть бачити деяких обстрілів там 24 години, 7 днів на тиждень. От і все. Тому я не думаю, що тут може бути якісь дуже серйозні зміни, оскільки сама суть і побудова цієї організації, цих місій така, що вони, ну, реально не можуть охопити ті території, які не контролюються офіційною владою. От знов-таки, ми бачимо... Ну, на території непідконтрольної України також саме там є ОБСЄ, до речі. Є, але от дивіться, вам дуже простий приклад. Да? Коли було розведення військ, ми бачили безліч фотографій і відео, на яких представники ОБСЄ переписують номера зброї наших військових. Так. А ви бачили хоч одне таке відео, де вони номера зброї бойовиків російських переписують? Їх немає просто. Ми змушені вірити на слово, що вони туди приїжджають і щось роблять. Ну, вони щось роблять, але, як правило, це в районі там блокпостів, якихось там великих міст. А на території України, звичайно, вони їздять де тільки можна, ще і розказують, що їх кудись там наші військові не пускають, бо є відповідна реакція. Там дійсно, реакції я немає. З вами погоджуся. От головна проблема. Дійсно, давайте перейдемо до іншої теми. В Україні утискають права російськомовних. Про це президент Росії Володимир Путін заявив під час спільного брифінгу лідерів Нормандської четвірки. Мы, естественно, хотим, чтобы русскоязычное население, и не только на Донбассе, а во всей Украине пользовалось равными демократическими правами. Хочу обратить ваше внимание на то, что русскоязычными
на Украине считают себя 38% граждан страны. А со следующего года, как известно, все русские школы, так называемые, переводятся на украинский язык. Кстати говоря, представители других школ, насколько мне известно, венгерский, там румынский, польский, только с 23-го года. Сьогодні в Кабінеті міністрів України представили мовного омбудсмена. На своїй першій прес-конференції урядова уповноважена із захисту державної мови Тетяна Монахова заявила, що немає наміру ініціювати переписування закону про державну мову або відкладати його імплементацію. Нам зараз треба запустити цей закон. Нам треба розпочати юридичну захист державної мови. Зрозуміло, що до кожного закону можна придивитися, сказати, що він не є досконалим, але якщо ми зараз не зрушимо з місця, почнемо його переписувати, дискутувати довкола нього, то ми цей процес не запустимо. Водночас народний депутат від фракції «Слуги народу» Максим Бужанський заявив, що хоче скасувати закон про державну мову і вже вніс до парламенту відповідний законопроект. За словами народного обранця, цей закон спрямований на дискримінацію носіїв інших мов, в першу чергу російської. Пане Володимир, ну дійсно, якщо відверто кажучи, дуже велика частина України розмовляє російською мовою. Ну навіть не треба нікуди там ходити чи їздити, можна навіть там та ж сама Херсонщина, Миколаїв, Одещина, ну всі розмовляють російською. Ну я взагалі Путіна не розумію, що він там наговорив. Що захист російськомовних, він повинен був звернутися до російськомовних українців і сказати, що шановні, ну так вийшло, що ви народилися, ви громадяни України, в Україні мова державна українська. Якщо ми хочемо і ви хочете, щоб ви в житті чогось досягли, я вас закликаю, шановні, ну, не забувайте російську, але вчіть українську, бо у вас тоді перспектив в Україні не буде, як російськомовних. От що повинен президент, якщо він опікується захистом російськомовних, ну, в Україні. Знаєте, Угорщина навіть ще далі пішла, ніж Володимир Путін. Дивіться, я ж російськомовний. Да? Я 45 років народився на Донеччині, прожив 45 років. Я жодного слова не знав, приїхав до Києва народним депутатом. Жодного слова українською мовою не знав. І потім до мене дійшло. Тобто, якщо я депутат, якщо я хочу якось відбутися, да, як народний депутат. Я повинен на телебачення хоча б прийти, українською почати. Якщо я повинен там поїхати, ну куди, на Полтавщину чи на Львівщину, і хоча б, ну як на мене будуть дивитися народний депутат? Це я зрозуміло, пане Володимире. Ну, ми зараз бачимо, що уповноважений, ось Тетяна Монахова, уповноважений державної мови Тетяна Монахова каже одне з приводу того, що не потребує закон, скажімо так, ну, щоб його переглядали. А ось Максим Бужан, наприклад, знову ж таки, народний депутат від «Слуги народу», ну, не буде хоче такого, взагалі скасувати. Не буде такого, щоб переглянули. Але, ну, буде Майдан. Кому це потрібно? Нікому. Зеленський ніколи не піде, партія його не піде. Але є ж здоровий глузд взагалі. От ми в Канаді, з Канади робили спільне підприємство на Донеччині. Тоді, в 92-му році, можна, туди коротко, да. У нас ще залишилось. У них дві мови державних, французька і англійська. І я питаю, державних дві. Да, питаю, а як у вас армія, якою мовою в Канаді розмовляє? Вона ж повинна однією мовою, правоохоронці однією. Да? Ну, це зрозуміло. Там же ж не можна силові накази структури роздавати. Він каже, як, англійська? Так у нас, хочете, що роби. Навіть партія регіонів, коли мовний закон, да, вони прийняли, там написано було державна мова українська і мова армії, правоохоронних органів українська. Я тоді тягнебоку казав, що бери цей закон і йди, і скажи, от партія регіонів прийняла, бери будь-якого полковника і проводь йому атестацію на знання української мови. Бо це... Але це політиканство навкруги мови. Українську мову треба знати, не забувати рідну там російську, угорську. Ну, дивіться, якщо навіть це політиканство, і тоді чому б не зробити дві державні мови, як в Канаді? Ось і все. І політиканство закінчилося. Це і політиканство. Які? Російська мова не проти. Дивіться, ні. Згідно опитувань, переважна більшість громадян, дві третини, говорить про те, що в Україні повинна бути єдина державна мова – українська. Це перше. По-друге, коли Путін розказує про 38% російськомовних, ну це ж тупа маніпуляція. Знов-таки, дивимося останні соціологічні опитування, вони не враховують Крим і тимчасово окуповані території, я підкреслюю. Згідно яких, майже 90% говорить про те, що
що ну, для них українська мова, вони назвали її рідною. Там, і, в принципі, ми прекрасно розуміємо, що в побуті величезна кількість людей говорить там однією, а іноді двома мовами. Я в побуті часто також говорю російською мовою. Питання ж насправді в тому, що для Путіна це в першу чергу питання політики. І він на цьому... Так я про це і кажу. На от, що, він щоб його використовував. Щоб йому не давати приводів, давайте йому підемо на поступки. Ні, як в європейських країнах, як в Канаді також само. І все. Або як зробили в 39-му році в Чехії. Да? Чехія пішла на поступки Німеччині, оскільки Німеччина сказала, що в Судетах живе багато судетських німців, і давайте зробимо так, що вони повернуться ну, додому. Чим це закінчилося? Приклади будемо, знаєш, ні, це приклади Путіна. Це ладно. Ж не приклад України. Ми не засягаємо на території наших сусідів. Зараз нашого телеглядача запитаємо, послухаємо запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Алло. Так, так, я чую вас. А, я чую. Я так хотів би відохрянити наші стосунки з Росією політичні, воєнні і економічні. Я вважаю, якщо ну, дешевше газ буде з Росії, це добре для України. Там електроенергія. Я думаю, це добре. А капітуляції ніякої не повинно бути. Це я те, що скажу. І повернуть кордон, а тоді вже вибори. А якщо це вигодно, я б купував би газ, якщо це вигодно Україні. І в Бен Ладена купував би, я не знаю, Вітера, Хоху, якщо це вигідно Україні. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Насправді, ви знаєте, я і вчора дуже багато зараз людей, наших телеглядачів, їх турбує саме економічні питання, дійсно дуже влучні запитання. І насправді, ну, економічно. Зараз всіх цікавить економічне зростання самої економіки самої країни. Ну, ось зараз ми тільки що почули, що насправді, щоб відійти від цього політиканства, ну, якимось чином це зробити і чому, наприклад, зараз ось то, про що ми казали, про закупівлю газу з Росії? Ну, розумієте, для нас питання закупівлі газу – це питання економіки. Ми шукаємо, де дешевше. Це абсолютно нормально, ну, логічно, так, і кожен уряд повинен це робити. Для Росії питання газу – це питання політики. І ми повинні чітко розуміти, що коли ми напряму купуємо газ у Росії, це ну, політична ціна за великим рахунком. Сьогодні вона така, завтра вона може бути зовсім іншою. Всі ну, тобто попередні... ми все одне купуємо російський газ, але ж ми... Він прийшов до Словаччини, він, а потім якби коштує Словаччина... дорожче, так, ви хочете сказати? А от дивіться, цікавий факт такий. Я кілька останніх тижнів намагаюся знайти десь інформацію офіційну з Кабінету міністрів про те, що якщо ми будемо напряму купувати російський газ, то ціна буде меншою. По факту. Тому що це не ціна чисто за кубометр, це ще транспортування, різні посередники, націнки і ось так далі. Ось посередники, я вам скажу, тому це дуже європейський ринок чим характеризується? Тим, що ти платиш там реальну ціну. Сьогодні вона може бути вище. Знаєте, коли ви таксі в якихось там службах викликаєте, зараз тариф такий, а через дві хвилини він може бути зовсім інший. Тому що більше машин з'явилося, більше там постачальників послуг. Тому тут така ж сама ситуація, виникає інше ж питання. Навіщо ми всі ці закони про анбалдинг і так далі приймаємо, якщо зараз знову будемо переходити до прямих поставок газу з Російської Федерації? Я розумію, що їм це вигідно. А чи вигідно це Україні буде ну, до речі, в 2020 році? І оцей незалежний оператор. Розділення, так. Так, ну, всі кажуть, що це, знову ж таки, дуже велика така корупційна схема. Ну, я не впевнений. Це вимоги, в принципі, Європейського Союзу. А сказати, що в Європі знаєте, багато корупції в газі? Вимоги Європейського Союзу останні два роки, як я бачу, наприклад, я не дуже великий експерт, а, ну, але ж дуже багато читаю, аналізую. Я бачу, що не всі вимоги Європи цікаві в плані інтересу нашої країни. Це нормально. Ми повинні відстоювати. Гончарук заявив, що ми будемо переглядати деякі пункти положення там угоди про асоціацію, робити їх більш вигідними. України. Світ же ж на одному місці не стоїть. Розумієте, коли ми з європейцями сідаємо просто за стіл переговорів, там економіка, там вигода, інтереси, лобізм, публічний. Ну, ми там бачимо якісь... зараз Північний потік 2, там, де Німеччина зараз. Є їхній інтерес, є їхній економічний інтерес. Так, звичайно. А нам кажуть про це, що ми вас підтримуємо. Звичайно, звичайно. От економіка чиста. Тобто ми всі повинні ось були робити. Політика. Ну, ні, для них це економіка, тому що для них це вигідно. Розумієте? Це вигідно економічно. І вони... Ні,
Вони нам дають політичні обіцянки. Так, а там вони займаються економікою. А з Росією вони вкладають гроші. З Європою треба переходити на економічні, в першу чергу, відносини. З Росією це неможливо апріорі, станом на сьогодні. Можливо, якщо там поміняється влада, прийде там якийсь новий президент. Ну, якщо нам вже Росія пропонувала газ там на 20%. На 25% навіть Путін сказав. Так от, я ж кажу, це... Чому тоді в Росії не закуповувати цей газ? А ви впевнені, що він буде реально на 25% дешевше? Ні, я нічому не впевнений. От чому ж питання. Я ж не Олексій Гончарук. Отже, в чому питання? Це ціна за кубометр, а скільки він буде в кінці коштувати? Ні, можна порівняти, наприклад, в Словаччині. Ну, я так умовно, там 500 гривень, а ось там в Росії там 300 гривень. Так, все, хлопці, ми у Словаччині не беремо, беремо в Росії. От що найцікавіше, немає таких порівнянь. Вони ж не просто так не з'являються, тому що по факту ми будемо платити ті ж самі гроші, тільки напряму купувати у Росії. І кожну зиму чекати, знаєте, там тремтячі, піднімуть вони, не піднімуть, пустять газ, не пустять газ. От і все. Ну, насправді, ви знаєте, дійсно нашого виду видобування українського газу вистачає на все населення України. Про все вже 10 років, навіть більше, вже 15 років, каже і сама Юлія Тимошенко, і всі, хто приходить до влади. І 2 гривні коштує кубометр цього газу, а потім влада каже, що Україна і українці повинні сплачувати ринкову вартість. А ринкова вартість – це 8 гривень, тобто в 4 рази більше. Ми за 2 гривні видобуваємо, а за 8 гривень купляємо. Ну, це реальність. То треба, що каже Юлія Володимирівна, ділити на 25. Давайте, я вибачаю, зараз у нас ще 6 хвилин, 7 хвилин залишилося. Дуже зараз ще цікава інформація, що у вас більше і наших телеглядачів зацікавить. 125 тисяч жителів Донбасу отримали російські паспорти. Про це заявив голова МВС Російської Федерації Володимир Колокольцев. Загалом бажаючих отримати російське громадянство було понад 160 тисяч. Мова йде про жителів тимчасово непідконтрольної українському уряду території. Пане Володимир, ну ось зараз ми побачимо, що за дуже такий стислий термін вже 125 тисяч громадян України, вони стали громадянами Росії. Це не означає, що вони поїдуть після того, як Донбас повернеться до України? Ну і угорців там скільки, там 105 тисяч, з картками поляка, галичани там вже, я не знаю, більше 100 тисяч. Так, дуже багато. Це таке діло, треба вирішувати що з цими паспортами. Тобто подвійне громадянство. Що таке от два паспорти? У Коломойського три. Да? Скільки б у нього паспортів не було, якщо він живе в Україні, він повинен дотримуватися законодавства України. Да? Ви згадали Коломойського, одразу законодавство. Ні, я думаю, що його там дотиснуть. Я думаю, що будуть у нього проблеми. Чому взагалі, чому боїмося, да? Якщо у людини російський паспорт і український плюс? Да? Якщо він порушить законодавство в Україні, він буде відповідати, незалежно, якою у нього. Але ми боїмося, що він прийде потім з українським паспортом, хоча в душі він громадянин Росії, і проголосує не так, як вважають там українці, дехто якихось політичних сил. Як хоче, так і голосує. Так він і так проголосує, хоч у нього український паспорт. Хоч російський, він і раніше голосував. Ну, тобто, я не знаю. Мені кажеться, в сучасному світі це надумана проблема взагалі. Ну, от, як Юлія Володимирівна про газ каже, ніхто цифри не бачив, да, вона каже. Так і про паспорти. Треба просто глибше цю тему вивчити, і, може, там нічого такого страшного немає. Ну, дивіться, якщо я ще там скажу, Путін скаже... 5 тисяч вже. Ну, скажімо так, коли Донбас повернеться до України, їх, наприклад, Путін, буде мільйон. Скаже, да, Путін скаже, от там притискають громадян реальних Росії, да, які живуть там в Луганську з паспортами наші, це ж громадяни, їх притискають, я знову війною туди йду. А чому протискають? Законодавство є, да? Воно там підтримано європейськими. Ну, українському законодавству, наскільки мені відомо, не заборонено подвійне громадянство. Мені ні. Так є держави, де взагалі заборонено, немає покарання просто. Де є дозволено. Тобто це вигадана проблема, мені так здається. Бо якщо політикам нема про що говорити, вони говорять про мову, про паспорти, громадянство. Ні, я з вами згоден. Ну, дійсно, дуже багато країн, там, де є декілька державних мов, там, де ти можеш бути громадянином декількох країн, от, і це дуже розвинене в економічному плані. Ви ж мені не дали по газу, да, коротенько. Та-та. Треба брати там, де вигідно Україні, і все. Просто треба, якщо російський газ, але не треба допускати, щоб Росія була монополістом, щоб у нас завжди були. І то, що кажуть, що трубопроводний газ зараз, він дешевший, ніж скраплений, ні. От останні цифри, катарський газ, американський для Європи, вже дешевший, ніж російський з Ямалу.
Вот в чому проблема. Як ото лоханулися «Газпром» з сланцевим газом, да? Так зі скрапленим вже лоханулися, вони не думали, що він може бути дешевший. Тому ми повинні, є термінал в Польщі, американський газ, ми веземо в Україну. Є там в Словаччині дешевий газ, який з Норвегії, да, прийшов до Європи і змішався з російським чи чи. Але вони пропонують нам дешевше на 10 доларів, ніж «Газпром». Да? Давайте відсіля брати. Якщо ми кажемо, ми з агресором не будемо взагалі ніяких стосунків, так тоді перекрийте газотранспортну систему, бо це ж агресор. Да? Або не беріть твели для атомних електростанцій з Росії, бо це ж агресор. Але тут У нас агресор якось дуже цікаво. За останні роки він і агресор, і найбільший інвестор. Я вам більше скажу, так, навіть в березні може піднятися питання, газ вирішить до того, але піднятися питання на нормандський зустріч по воді до Криму. Що ми хочемо взагалі з Крима? Ми хочемо його повертати, да? Хочемо. Ну, по Криму яким чином? Вже сказали, що... Щоб знищити там всіх, хто живе, кримчан чи що, щоб води їх... Тобто логіка, де взагалі? Якщо ви хочете повертати, навіщо ви катуєте там людей? Ні, тобто логіки немає. Ну, тому, я думаю, логіка. Це питання підніметься в березні. Обов'язково. Ну, подивимось. Ну, скажіть, будь ласка, декілька, у нас вже залишилось півтори хвилини. Дійсно, так. Наскільки це може бути проблема, коли Донбас повернеться з населенням там 3 чи 5 мільйонів з російськими паспортами? Ну, дивіться, це, по-перше, дані Росії про 125 тисяч паспортів. Якщо не помиляюсь, наше Міністерство внутрішніх справ і відповідні органи оцінюють цю цифру приблизно в 20 тисяч. Так вони так... звідки знають? Ну, вони що мають, там на території? Ні, тобто, ну, вони мають якісь свої там дані. Ну, добре, я думаю, що істина десь посередині. Таку велику кількість вони не встигли роздати, тому що Росія сама не зацікавлена таку кількість паспортів. А мені, наприклад, роздавати. Здається, що вони зараз спеціально занижують цю цифру. Їм насправді 20 тисяч паспортів, там 30 тисяч паспортів з головою, тому що, може, вам і не подобається порівняння з нацистською Німеччиною, але це механізм використання оцих фольксдойче, да? Людей, які живуть, кажу, отримують дивіться, паспорти, зараз. А я потім приходжу, захищаю російськомовних. Для Путіна це, як знаєте, запобіжник. Ну, зараз 125 тисяч. Може а, бути коли, більше. А, так, а коли, наприклад, сам, їх там стане там, мільйон там, чи 2 мільйони. Ну, тобто, тоді, якщо ну, пане Володимир отримує, каже, що це не проблема. Ні, якщо Україна отримує повний Путін контроль, другий раз же не полізе. Сюди. Ну, якщо Україна отримує повний контроль, два варіанти. Перший варіант, ми вирішуємо це питання, ну, як воно вже склалося, і думаємо, що робити з подвійними цими громадянствами. Варіант другий, вони повинні позбавитися російських паспортів і залишити виключно українські паспорти. А угорці угорські. Це добре, зрозуміло, ви знаєте, насправді... Там Європейський Союз каже, тоді ми вас за асоціацією. А насправді вже депутати від «Слуг народу» казали про необхідність розробки подвійного громадянства. Ну, тобто, можливо, вони... заздалегідь дивляться. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов та політолог Ігор Ретерович. Дякую за розмову. А з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не примикайтесь.